хочуть зараз помолитися, щоб все сталося добре, так? Крім того, я хочу, щоб ви не пускали собі в голову той страх, як говорять, потім в серце не проговорювали його, не пускайте його навіть в голову. І читайте закон, і пам'ятайте, що у нас закон захищає завжди. І виконуйте його. Дякую. Можна маленький опит, я теж з Запоріжжя. Що у нас? У нас теж в своє время прийшла розстановка. Но у нас каждый селянин получил по 2 гектара земли. Кто пробил, кто продал. В общем, люди сейчас работают в лучшем случае, если это фермер, а не тот, который захватил эти поля. Да? Но факт тот, я смотрю, у вас сейчас просто упадническое состояние, потому что земли в плохом состоянии, никто не дает ни дотаций, ни цены на зерно, ни цены... заблокували. Да, ну понятно, що і заблокували, і вони самі не можуть піднятися. Що у нас случилось на Запорізькій області буквально в прошлом году? Зайшли к нам канадці. І канадці зайшли з якою целью? Вони 5 лет їздили в Україну і смотрели, яким образом помочь українській жінці піднятися. У нас багатенько жінок і багато у нас жінок-фермерів. Вот. Если они дали бы деньги правительству, эти бы деньги правительство куда дело? Естественно, по кармашкам, если бы 100 гривен в лучшем случае жінка получила, то это было бы очень большое счастье. Что они сделали? Они нам сделали, каждой женщине, которая входила в Раду жінок-фермерів. Вот если вы тоже сделаете свое сообщество, возможно, на вас тоже обратит внимание, понятно, ни Янукович, никто вам не поможет. Возможно, инвестор придет из-за рубежа. Потому что на наших женщин-фермерах, вот у нас на сегодняшний день 240-260 фермеров-женщин. Туда и вошли и мужчины, и не только женщины. И они каждой женщине сделали, не все 280, но те, которые подходили по номинации, малообеспеченные женки, поставили им по теплице. Немного было, 5 теплиц было, но теплица по цене 25 тысяч, капельное орошение. То есть цена была вопроса. 15-25 тысяч. На эту сумму мы набирали товаром, не деньгами. Потому что если бы деньги зашли на Украину, их бы сразу налогами обложили, и они бы ушли от нас. А они нам помогали именно такими средствами. Мотоблоки, капельное орошение, теплицы. И вот мы от Канады получили такую помощь. В этом году канадцы опять возвращаются к нам в Запорожскую область. Но они уже будут работать не с каждой женщиной в отдельности, а будут работать с кооперативами. То есть, если вы тоже создаете, вам тоже надо выйти. Если хотите, я тоже могу поспособствовать. Да. Дадите свои координаты, может, они тоже заинтересуются, может, они тоже помогут вашему сообществу. Ну, ищите где-то тоже, может быть, за рубежом, кто сможет вам помочь. Так вот, у нас є Golden Care фірма, працюють з нами, от, готові працювати сьогодні, тільки перш за все державна земля, земля не розпайована, і вони на незаконній будь-якій основі, виходить, вони теж працюють і опасаються, вони вкладають гроші частково і думають, щоб вони їх не загубили тут. Ви розумієте, яка ситуація? У нас є нормальний австрійський бізнесмен, який готовий знати. Розвивайте тему територіальних громад. А ви є первинним суб'єктом, власником землі. Ну от нам треба відчути це. От відчуйте, відбудуйте з нами. Відчуйте ще через статут. В статуті пропишіть те, що ми казали, що власне виготовити печатку, кутовий штаб. І реєстр створити. І реєстр власний. І ти власний реєстр рішенням територіальної громади передати землі для використання на 5 років такому-то підприємству і на загальних зборах рішення. І нехай оцей пан, який сидів, упротестує його в суді. Я одну річ скажу. Ви знаєте, з Європейської бізнес-асоціації я вчора закидав цей от фотографії. У нас вчора так само 4 зустрічі були. Ну не такі, як тут, але так само такі гарячі. Так от закидав просто фотографії. Один з членів Європейської бізнес-асоціації BA написав, а було б чудово, якби інвестор, а він без охоти, підписував угоду безпосередньо з територіальною громадою. Ви на сьогоднішній день до цього готові. Подумайте. Так, ну все, у нас немає часу. Друзі, нас чекають. Тримайтеся.